Так у меня старый холодильник, сутками нет света. Как? Суп, борщ, все скисло, все. А я в этот момент и заболела, потому что я пришла с работы, вовремя не приняла себе ни процедуры, не попила горячего чайку. А все через постійні відключення електроенергії. До Центру захисту українців за розголосом звернулися мешканці будинку на вулиці Ільфа та Петрова, 47. У нас начались как бы отключения веерные. Но отключения такие, что, допустим, выключили в 6 утра, включили в 12 ночи, в 2 часа ночи или на следующий день. Поэтому люди, конечно, которые в доме, и дети голодные, и дети, и у нас много людей преклонного возраста, поэтому люди начали возмущаться. И никто не может нам объяснить, когда это закончится. А ось почалося все ще на початку минулого місяця. І якщо тоді в обленерго ще попереджали одеситів і дотримувалися графіка, то останнім часом про жодні графіки не йдеться, скаржаться місцеві. Тільки за останній тиждень їхній будинок вимикали тричі. Та найголовніше, в цьому будинку взагалі немає газу. Тож і приготувати їжу без світла майже неможливо. Такі електропліти у всіх квартирах, так. Ну, якщо світла немає, значить вона не працює. Сидим целый день и ждем до вечера на каких-то бутербродах, на каких-то перекусах. А ось з'ясувати причину відключення мешканці будинку так і не змогли. Дзвінки до місцевого РЕМу не допомагають, щоразу нова відповідь. І це, якщо взагалі захочуть щось відповісти, скаржиться Тетяна. Там брав оператор Ірина, не прославлю я її, яка сказала, що наш дом не відноситься ні к чому, собственно говоря, і ніякої інформації вона не владіє, і бросала трубки. Я говорю, люди сидят 16 часов без света, собственно говоря, а вы так отвечаете. В РЭС вовнутрь никому не достучаться. Колл-центр отвечает, обращайтесь к председателю. Все у нас оплачено, почему мы не должны получить наши, те услуги, за которые мы платим. Тож про причину відключень та коли вони закінчаться, їдемо дізнаватись до Південного РЕМу. Карантин. Вот только вот этот ящик для людей, больше ничего. Никуда не пускают. А что за ящик? Нигде. И ни квитанцию нельзя получить. Все по телефону, по мобильному. Дізнатись причину вимкнень нам вдалося за декілька днів. З'ясувалося, що все через модернізацію місцевої електромережі. Так, дійсно, протягом листопада місяця там зафіксовано 5 днів відключення електропостачання. Найдовші такі були 9, 11 і 25 листопада. Це праці, про які компанія заздалегідь повідомляла своїх клієнтів, це праці пов'язані з знеструмленням підстанції Тоїрова, від якої живляться більшість клієнтів цього району. Наразі, стверджують, у ТЕК Одеської електромережі ці роботи закінчено, тому і відключення повинні припинитися. В іншому випадку пообіцяли швидко розібратися в ситуації та повернути одеситам світло. Видите, угол мокрий. Такая же самая мокрота и в квартире. И все через дырявый дах. А тут еще и ринв немає. Их зірвало сильным ветром еще несколько років тому. Відтоді комунальники только и роблят, что обещают все полагодить, розповідає Наталя, яка мешкає на Фонтанській дорозі 12/1. Ну, это тут отопительные трубы, вот они вот парили, и вот получается все от влаги, вот это вот все сыпется, рушится. А ось и квартира нашей героини. Вот это последствия дождей, последствия не сделанной крыши. Просто водопад, вот так вот по стене льется вода. Одеситка розповідає, серйозно протікати дах почав ще влітку. Вже тоді вона почала звертатися до місцевого ЖКСу. Єдине, чого жінка дочекалася, так це обвалення стелі. Ну, эту половинку я смогу відкрити, і то не до кінця. А все через те, що в цьому місці стеля почала просідати, розповідає Наталя. І вона не єдина з такими проблемами у цьому будинку. Штукатурка сипеться теж. Ну, как бы сильно тече крыша вже. Там ніхто ж вже багато років тут живу і ніхто нічого не робить. Обслуговує будинок ЖКС «Вузовський». А ось і остання відповідь комунальників на заяву одеситки. По суті звернення будуть проводитися роботи, до кінця третього кварталу буде все зроблено. Ну, як бачите, нічого не зроблено. Наталя каже, кілька місяців тому комунальники приходили, нібито щось робили. Ось тільки що саме – незрозуміло, бо не помітити дірки у шифері – ну дуже складно. Що ж, їдемо до головного офісу з ЖКСу. Зараз подаємо заявлення, що там було, дійсно, ну, я не готовий зараз сказати.
Ну, если надо, ну, действительно, если там никто ничего не сделал, как вы говорите, и было заявление, ну, конечно, постараемся в максимальные сроки отреагировать, сделать все, что там по возможности сделать, с тех денег, которые оплачивают нам люди за содержание дома. Сподіваємося, що так і буде, бо цей холодний сезон стеля в квартири одеситки може й не витримати. До Центру захисту українців звернулася мешканка будинку на Адміральському проспекті 1В. Валентина Яківна розповідає, ще кілька років тому тут утворили ОСББ. Тоді ж віддали будинок в обслуговування керуючій компанії «МІГ-555». Жінка стверджує, її директор зовсім не звертає уваги на проблеми будинку. Ось це дерево місцеві просять підрізати вже кілька місяців. Я обламала ветки, как могла. Вот третий этаж, когда ветер. Видите, оно уже даже третий этаж било им и сетку выбивало. Оно уходит, на таку, когда сильный ветер, оно трещит, это дерево. Оно все больше клонится. Я ему говорю, уберите его, оно аварийное. Если кто-то, дети или машина, ну кто попадет, ну это же беда будет. Сделаем его один ответ, сделаем. І це не єдине, що тут обіцяють зробити. У парадній одеситки нещодавно був ремонт. Каже, допомагали цим депутати міськради, а от контролював роботу директор їхньої керуючої компанії. Проте дірки у стіні біля електрощита так ніхто і не залатав, скаржиться Валентина Яківна. Коли ви зробите? Зроблю. Коли, скажіть, третій місяць? Зроблю. У вас борги по дому. От там висить список, хто йому повинен. Я, наприклад, цих людей вже розумію і підтримую. У мене немає борга. Ні перед ким. Ну їх я розумію, чому вони не платять, тому що він нічого не робить. Мешканці цієї парадної запевняють, єдине, на що вистачило керуючу компанію, так це на цю стрічку. Ну от це заділить. Буквально от 5-6 кирпичей і відро роствора. От у них нет, нет. Ну це 220 вольт. А так як ходять люди і бігають діти, то это очень вероятно, что, не дай Бог, кто-то попадет под это дело. И вообще, разве это правильно? Ми вирішили особисто задати всі ці питання директору місцевої керуючої компанії, але в його офісі нікого не знайшли. Ми повернулися знову, вже за декілька днів, і той самий результат. Якщо він навіть там є, він побачить в вікно, хто йде, він не відкриває двері, або він прячеться в інший кабінет, його там ніколи не знайдеш. Зв'язатися телефоном нам також не вдалося. Схоже, мешканцям Адміральського проспекту 1В все ж таки доведеться зібратися і визначитися, хто надалі буде обслуговувати їхній будинок.